Привіт! Хочу показати своє замовлення, яке я зробила в магазині Мелоопт. Прийшло упаковане в такій коробці. Ось, попередньо я коробку відкрила, а тепер подивимося, що там всередині. Так, самому верху є прайс з цінами і з переліком товару, який я замовила. Тут у нас кульочку упаковані. Квасці алюмокалієві. Не буду відкривати. Так, виробник Росія. Термін придатності до 19-го року. Вага 1 кг. Ось вони в цій пакеті і додатково ще кульочок його запакували. Так. Дивимося ще. Тут у нас також великий кульочок, це в нас є лимонна кислота. Термін придатності до 19-го року, країна-виробник України, і тут вага 1 кг. Також запакований в зіпакет і додатково такий кульочок, щоб не розсипалось. Так, це в нас є масло ши. Нерафіноване. Зараз я його розв'яжу. Так, масло ши нерафіноване. Тут його є 900 грам, вказано термін придатності, країна-виробник Німеччина. Додатково закрите скотчем, тому що зараз все літо і тає. Ну, нічого не пролилося. Все добре. Так, що тут у нас ще? Це є пакети для упаковки. Ось їх є тут 100 штук. Ось. Так. Один пакет трошки припачкався. Грязними руками, мабуть, взяли. Так. Далі подивимося. Це в нас є гіалуронова кислота низькомолекулярна. Є тут 1 грам такій баночці. Так, і також у нас є емульгатор Olivin 1000. Його є 25 грам. Країна-виробник Італії написано. І термін придатності його до 19-го року. Ось такий він пластинами. Також я замовляла кофеїн. В маленькому зіпакеті прийшов. Його тут є 10 грам. От термін придатності його до 19-го року і країна-виробник Франція. І колаген-гідролізат. Тут його є 10 мл. Вказано також термін придатності до 19-го року і країна Іспанія, здається. Так, Іспанія. Ось такі темні бутилості пластикові прийшов. Так, от і весь. Все моє замовлення. Все, всім пока!